Системи рівнянь дуже допомагають розв'язувати задачі. Отже, пропоную розв'язати задачу за допомогою системи двох рівнянь з двома змінами. Умова. Якщо до добутку двох чисел додати менше з них, то сума дорівнюватиме 54. Якщо до того самого добутку додати більше з них, то сума дорівнюватиме 56. Знайти ті числа. Уважно проаналізувавши умову задачі, зрозуміло, що у нас є два числа. Нехай перше число дорівнює х, а друге число дорівнює y. У нас порівнюються числа. Нехай у нас буде х менше y. А тепер ще раз уважно досліджуємо умову задачі. Якщо до добутку двох чисел додати менше з них, добуток чисел x, y, додаємо менше число x, то маємо суму 54. Якщо до того самого ж добутку додати більше число, маємо суму 56. Якщо ми розв'яжемо цю систему, ми знайдемо значення x і y, а це значить, ми дамо відповідь на поставлене питання в умові задачі. Ми знайдемо число x і знайдемо число y. Пропоную відняти почленно від першого рівняння друге. Xy мінус xy дорівнює нулю. X мінус y дорівнює 54 мінус 56 дорівнює мінус 2. Друге рівняння запишемо, ну, наприклад, друге. Xy плюс y дорівнює 56. Отримали систему, яка рівносильна даній. Зручно розв'язати цю систему методом підстановки. Виразимо x першого рівняння через y. Маємо y мінус 2. А тепер підставимо дане значення x у друге рівняння системи. Маємо y мінус 2 помножити на y плюс y дорівнює 56. Розв'язавши цю систему, ми знайдемо відповідь на питання задачі. Друге рівняння – це вже рівняння відносно однієї змінної y. Розкриємо дужки, маємо y квадрат мінус 2y плюс y, перенесемо 56 і знаком мінус дорівнює нулю. Y квадрат мінус y мінус 56 дорівнює нулю. Якщо ми y візьмемо рівне 8, а y друге візьмемо мінус 7, перевіримо, 8 помножити на мінус 7 буде мінус 56, 8 додати мінус 7 буде 1, протилежний другий коефіцієнт, тож y перше і y друге – це корені даного рівняння. Тож маємо, y, який дорівнює 8, відповідає наступний x. Повертаємося у підстановку. Відповідає x рівний 8 мінус 2. Y, який дорівнює мінус 7, відповідає x, який дорівнює мінус 7 мінус 2. Отже, перша пара, яка є розв'язком даної системи, x 8 мінус 2 – 6, y – 8. Друга пара – x мінус 9 – y мінус 7. За умовою задачі, x і y – це два числа, які ми позначили через x і y відповідно до умови задачі. X повинен бути меншим, y – більшим. Маємо 6 менше, y – 8 більше. Отже, перша пара – це два числа. Числа 6 і 8. Аналізуємо другий розв'язок даної системи. X мінус 9
А y мінус 7. Мінус 9 менше, ніж мінус 7, тож і друга пара є теж відповіддю на питання задачі. Або задача має два розв'язки, або число x мінус 9 і число y мінус 7. Перевіримо. За умовою задачі добуток 6 у 8 – 48. Додамо менше число, а менше число 6. Маємо число 54. Правильно. Перевіримо друге число. Добуток 7 на 9 – 63. Додамо менше число, а меншим числом у даному випадку є число мінус 9. Дорівнює 54, що відповідає умові задачі. Отже, задачу розв'язано правильно.